Шановні друзі, в першу чергу я хочу висловити співчуття родинам, близьким людям, тих працівників силових структур, які загинули під час безглуздої перестрілки, яка була здійснена між двома частинами одних силових структур України. І хочу сказати, що дійсно не просто шкода, а це просто трагічно, що таке відбувається в Україні. Я не пам'ятаю жодної країни світу, де би внаслідок хаосу, внаслідок корупції, в яку також втягнуті силові структури, щоб відбулися розстріли одних силових структур, представників других силових структур. Це виходить за всі межі. Я переконана, що є глибинні пояснення того, що відбулося між двома силовими структурами. Я переконана, що це є виплеск, трагічний виплеск такого протистояння, яке сьогодні є між окремими силовими структурами, і це вже ніхто не приховує. НАБУ воює проти Генеральної прокуратури, Генеральна прокуратура проти НАБУ, НАБУ проти антикорупційного прокурора, і так по колу, в тому числі в самому Міністерстві внутрішніх справ також іде війна між окремими підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це все є ознакою хаосу і корупції в державі, де в корупційні протистояння втягнуті силові структури. Я переконана в тому, що треба незалежно розслідувати цей факт. І таке незалежне розслідування мусить бути не з участю представників влади, а з участю представників громадськості. Так само я хотіла би зараз повідомити вам, що відбувається в селах і селищах України і що пов'язано з підвищенням тарифів. Зараз ідуть вибори в 183 об'єднаних сільських громадах. Наша команда об'їхала ті села, де ідуть сьогодні вибори. Це страшна картина. Це реально страшна картина. Тому що люди, які мешкають в селах, в невеличких сільських будинках, не в стані платити за газ по тим цінам, які нав'язав їм Порошенко і Гройсман. Люди не просто не здатні, а вони вимкнули, відключили свої маленькі сільські будинки від системи теплопостачання, від системи забезпечення природнім газом, який дає їм тепло. І вони перебралися в більшості сільських будинків в літні кухні. Вони намагаються через печі отопити дровами, але всі посадки навколо сіл вже вичищені і вирубані. У нас просто не залишилося вже ні лісопосадок, ні лісових смуг між полями, ні хворосту, ні лісу навколо сіл. І це говорить про те, що політика з підвищенням ціни на газ, яка вже є недосяжною для більшості людей в країні, вона є частиною геноциду української нації. Я також хочу повідомити вам, що ми побачили в селах, що люди в селах, які перебралися в літні кухні, вони живуть в сапогах, в пальто прямо вдома, вони мерзнуть. І якщо, не дай Боже, мороз сягне мінус 20, мінус 30, то це прямо загрожує життю людей в сільських хатах. І якщо хоч одна людина загибне від морозу в сільських хатах, за це буде персонально нести відповідальність президент і прем'єр-міністр України. І така відповідальність буде. І тому я їх закликаю зараз негайно для села зменшити вартість природнього українського газу. Абсолютно нелогічно продавати сьогодні газ українцям по $285, в той час, коли його собівартість $18 за 1000 кубічних метрів. Це йде масштабне пограбування, тому що забрали найкращі газові родовища країни представники сьогоднішньої влади, колишньої влади, але поділилися сьогоднішньою. І вони таким чином знімають надприбутки з українців, насправді нищачи країну. Саме тому ми вже декілька місяців вимагаємо від голови Верховної Ради, і от у мене в руках якраз тимчасова слідча комісія, проєкт постанови по вивченню ситуації з тарифами і по вивченню ситуації з корупцією в НАК «Нафтогазі» і в «Укргазвидобуванні». Тому що більша частина фінансових ресурсів, які люди платять в якості тарифів, вона, на жаль, відбивається потім через корупційні схеми. Наприклад, зараз «Укргазвидобування» на 3 мільярда гривень уклала договір з олігархічною компанією на буріння.
при тому закупивши самостійно ще бурільні установки. Тобто вони, просто знаючи, що доживають у владі останні місяці, вони грабують країну, як перед своєю політичною смертю. Це просто пир під час чуми. І тому ми вимагаємо від голови Верховної Ради Парубія негайно поставити на голосування постанову про створення тимчасової слідчої комісії по тарифам, а також по зловживанням, по корупції в НАК «Нафтогазі» і «Укргазвидобуванні». Сьогодні тільки від Парубія залежить, поставить він це на голосування чи ні. Потрібно всього 150 голосів, всього, для того, щоб прийняти цю комісію. Вони є в залі, але Парубій свідомо, ідучи на поводу президента, ідучи на поводу Яценюка, а людина, яка очолює сьогодні НАК «Нафтогаз», це людина Яценюка, навмисно не ставить це на голосування. Тому ми будемо добиватися цього, і ми будемо ще і ще раз говорити громадянам України, всьому суспільству, що підвищення ціни на газ – це є мегакорупційна оборудка в нашій державі. Але в той же час у нас розгортається паралельно ще одна велика трагедія. Ця трагедія пов'язана з руйнацією, свідомою руйнацією банківської фінансової системи нашої держави. Вона відбувається під керівництвом президента країни і голови Національного банку пані Гонтаревої. Що відбувається? Сьогодні абсолютно незаконно, безпідставно, один за одним знищуються українські банки. І піднімається питома вага російських банків в загальному банківському капіталі України. Якщо на початку роботи Порошенка і Гонтаревої питома вага капіталу російських банків в загальному обсязі капіталу банківського складала 12%, то зараз 41%. Тобто практично винищується українська банківська система і заміщається російською банківською системою під час війни, яку проти нас веде Російська Федерація. Це робиться свідомо, не випадково. Є вже рішення вищих інстанцій суду України, що ціла низка банків українських були знищені безпідставно і незаконно. З цих обставин я звернулася особисто до Служби безпеки України з заявою про злочин пані Гонтаревої, Порошенка, а також Ради Національного банку, що вони штучно заміщують українську банківську систему російською банківською системою. Ми дали всі докази, всі рішення судів вищих інстанцій, які доводять, що це робиться свідомо. І ми очікуємо від Служби безпеки України, якщо вона взагалі у України є, негайного розслідування і негайного притягнення до відповідальності Гонтаревої і всіх, хто в цьому винен. Якщо цього розслідування не буде зроблено, ми будемо вважати, що Служба безпеки України є спільником в тому, що українська банківська система заміщується російською банківською системою, тим самим створюючи потужну фінансову п'яту колону всередині України. Але це не все, що робиться в банківській сфері. Коли банки українські були знищені, а сьогодні вже 84 українських банка ліквідовано, це вже більше половини всіх банків, які є у Україні, то за дорученням президента був прийнятий закон, який створив фонд гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів, який зобов'язаний повернути гроші тим, хто втратив депозити в знищених банках. Ну що цікаво? Цікаво те, що фонд гарантування вкладів очолив бізнес-партнер Порошенка, пан Ворушилін. Спочатку пан Ворушилін працював одним з керівників корпорації «Богдан», яка належить Петру Порошенка. Потім він став співзасновником банка, комерційного банка Петра Порошенка, це називається Міжнародний інвестиційний банк. Потім пан Ворушилін був переведений Порошенко і поставлений на чолі фонду гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів забрав все майно, всі активи знищених банків українських, які були оцінені в балансах банків в сумі 448 мільярдів гривень. Це половина державного бюджету. Ви знаєте, що коли комерційні банки брали у людей в заставу підприємства, квартири, машини, вони оцінювали це майно в 2-3 рази дешевше ринкової вартості.
І таким чином на балансі банків все майно, воно в 2-3 рази дешевше, ніж воно коштує на ринку. Але тим паче, воно на балансах банків коштувало 448 мільярдів гривень. Всі ці активи були передані в фонд гарантування вкладів, який очолює бізнес-спільник Порошенка. Що потім зробили з цими 448 мільярдами гривень? Їх мусили переоцінити ці активи, збільшити до ринкової вартості і відкоригувати на рівень інфляції гривні. Тому що коли це майно закладалося, гривня була міцнішою, і це майно в гривнях коштувало дешевше. Зараз воно мінімум в 3 рази в гривнях коштує дорожче. Так замість того, щоб дооцінити це майно приблизно до 1 трильйон гривень, а це вже половина ВВП країни, вони залучили своїх кишенькових оцінщиків цих активів і майна і оцінили майно, яке на балансі банків коштувало 448 мільярдів гривень, в 99 мільярдів гривень. А потім ще заявили, що вони не можуть за 99 мільярдів продати, і це майно буде коштувати 8-10 мільярдів гривень. Це означає, що обсяг практично в 0,5 трильйона гривень буде поділений між Порошенко, Гонтаревою, Ворушиліним і іншими їх спільниками. Сьогодні це масштаб крадіжки просто баснословний. І як наслідок бюджет втратить гроші, банківська система України, по суті, як банківська система України припинить існувати і буде заміщена російською. А крім того, люди, які втратили свої гроші на депозитах, не отримають ці грошей, а це весь середній клас України. Це наші малі середні підприємці, це ті, які останні копійки віднесли в банк. І тому, розуміючи масштаб сьогоднішньої цієї кримінальної чорної оборудки, ми внесли проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії. У мене в руках цей проєкт постанови, зареєстрували його про розслідування таких злочинів пані Гонтаревою і паном Ворушиліним як бізнес-партнерами Порошенка. І розслідувати взагалі дії Національного банку України по штучному, ручному опущенню курса гривні в 3 рази, по вимиванню обсягів рефінансування через фіктивні контракти по імпорту. По суті, сьогодні Національний банк зроблений Петром Порошенко осередком корупції. І тому, якщо в Верховній Раді не поставлять ці тимчасові слідчі комісії на голосування, це буде означати, що пан Парубій є їх спільником, тому що в його компетенції поставити на голосування ці постанови про розслідування мегакорупційних оборудок. Вот так живе Україна. А на фоні цього відбуваються інші речі. Внесений проєкт бюджету на 2017 рік, який, за нашими оцінками, є бюджетом колосальної бідності, є бюджетом дуже великої корупції, і цей бюджет не має права на життя. Які вади в цьому бюджеті? Це важливо. І про це треба говорити. По-перше, зберігається стратегія бідності для держави. Організація Об'єднаних Націй оголосила для всіх країн світу межу бідності, за яку не може переступити жодна держава в призначенні пенсій і в призначенні заробітних плат. Ця межа – 1,9 долара в день, нижче якого сьогодні в світі люди не можуть отримувати не заробітну плату, не пенсії. Так от цей бюджет започатковує значно меншу пенсію для людей, менше ніж 1,9 долара на місяць. Вибачте, на день, і менше половина людей буде отримувати заробітну плату. Тому це недопустимо. 1,9 долара на день – це та межа, нижче якої в бюджеті не можна закласти соціальні видатки. В цьому бюджеті пенсія практично не піднімається. Зберігається конфіскація частини пенсій працюючих пенсіонерів. 15% будуть конфісковувати ці гроші. Крім того, зберігається знову замороження заробітних плат на всіх рівнях. Також хочу повідомити вам, що великим обманом є введення мінімальної заробітної плати на рівні 3200 гривень. Чому обман? Тому що паралельно вноситься законопроєкт. Я трошки пізніше зараз назву його номер, щоб не бути голослівною.
цей законопроект передбачає, що мінімальна заробітна плата 5310, законопроект 5310, передбачає, що мінімальна заробітна плата 3200 гривень не буде основою для встановлення заробітної плати в бюджетній сфері вчителям, лікарям, бібліотекарям, листоношам, ну всім, хто працює в бюджетній сфері. Що вони роблять? Вони для єдиної тарифної сітки по заробітним платам для бюджетної сфери зберігають реальну мінімальну заробітну плату 1600 гривень. Потім вся тарифна сітка буде розраховуватися для працівників бюджетної сфери різних класифікацій від і різних кваліфікацій від 1600 гривень, не від 3200. Але для тих, хто отримає менше ніж 3200, це низькокваліфіковані працівники бюджетної сфери, їм буде підвищена до 3200 тільки виплата. Мінімальна заробітна плата для бюджетної сфери залишиться 1600. Але що передбачає цей закон, про який я сказала? Якщо раніше мінімальна заробітна плата не включала доплат, премій, будь-яких інших виплат, які нараховуються на оклад, то тепер цим законом вони передбачають, що для бюджетної сфери, навіть для тих низькооплачуваних, низькокваліфікованих працівників, вони будуть рахувати оцю межу 3200 з врахуванням доплат, премій і всього іншого. Тобто насправді люди майже нічого не отримають. Але що важливо, низькокваліфікованим працівникам бюджетної сфери в штучному режимі без встановлення мінімальної заробітної плати підтягнуть до 3200 з преміями, доплатами, з усім іншим, заберуть податки з цього всього, і люди отримують на руки значно менше, ніж 3200, десь в районі 2 з копійками тисяч гривень. Але вже всі висококваліфіковані працівники бюджетної сфери підтримують мінімальні збільшення, і, наприклад, для шкіл заробітна плата прибиральниці і заробітна плата директора школи буде відрізнятися всього на 300 гривень. Так само, як, наприклад, і заробітна плата санітарок буде відрізнятися від заробітної плати кваліфікованих лікарів теж на 300-400 гривень. Тобто вони практично схлопують заробітну плату і роблять повну зрівнялівку. Це недопустимо. Це не підвищення мінімальної заробітної плати до 3200, це великий обман, який робить уряд Гройсмана. А насправді, залишаючи найнижчу в Європі заробітну плату і найнижчу в світі пенсію для українців. І я вважаю, що це невід'ємна частина планового, абсолютно усвідомленого геноциду української нації. Українці винищують, залишаючи ресурси, землю, надра, все, що є у держави, але без українців. І я переконана, що як тільки ця влада зміниться, а я переконана, що вона зміниться дуже швидко, буде повне перезавантаження влади, тому що Україна не витримає такої наруги над собою, треба розслідувати і притягнути до кримінальної відповідальності всіх високопосадовців, які роблять такі речі проти України свідомо, включаючи Гонтареву, включаючи вище керівництво держави. Чому ще цей бюджет є неприйнятним? Тому що в цьому бюджеті скасовуються залишки соціальної підтримки людей, лікування найбідніших людей, лікування дітей від важких захворювань, лікування чорнобильців, допомоги всім, включаючи всі категорії соціально незахищених людей, практично законом, який буде прийнятий до бюджету, буде знищений весь соціальний захист людей в нашій державі. Таке підтримати неможливо. Наступне. Так само буде відбуватися в бюджеті на наступний рік замість децентралізації – централізація. Що це за централізація? Важливо це знати. Вони передають на рівень сел, селищ і міст величезний обсяг повноважень, в тому числі фінансування житлово-комунальних послуг для бюджетних установ, але не дають на це гроші. Сьогодні дефіцит, за різними оцінками, сягає приблизно 200 мільярдів гривень. Це те, чого не буде вистачати селам, селищам і містам районного підпорядкування. Крім того, продовжується цим бюджетом ліквідація малих сіл, малих селищ і малих міст для того, щоб звільнити від поселень сільськогосподарську землю і після того її, по суті, узурпувати на рівні 5-10
кланових родин в нашій державі. Іде потужна скупка сільськогосподарських земель в тіньовій сфері. І тому їм треба зачистити села маленькі, селища і міста, які розташовані на сільськогосподарських землях. Що вони для цього роблять в цьому бюджеті? Вони позбавили села, селища і міста районного підпорядкування власної бюджетної доходної бази. Вони не заклали їм наповнення місцевих бюджетів за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Ви знаєте, що це головний податок місцевих органів самоврядування. Вони не дали цього податку не грама селам, селищам і містам районного підпорядкування. А це вже свідома програма зачищення села і звільнення сільськогосподарських земель. Крім того, цей бюджет передбачає збільшення податкового навантаження на малий і середній бізнес, що також не може бути прийнятий. Вони, руйнуючи економіку, забирають останнє вже з малого і середнього бізнесу. І як одна з складових руйнації малого бізнесу, це те, що вони позбавляють аграрні підприємства, малі аграрні підприємства, вони позбавляють пільгової системи оподаткування. Це дуже серйозно. Це означає, що наші фермерські господарства, яких залишилося всього 43 тисячі, для порівняння в Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств на значно меншій кількості землі і на значно гірших сільськогосподарських землях. Вони практично, я маю на увазі Гройсмана, Порошенка, їх уряд, вони поставили за мету в 2017 році зачистити залишки фермерських господарств. Для того, щоб звільнити сільськогосподарську землю від власника, справжнього, від фермерів. Тому цей бюджет не має права на існування і на прийняття. І останнє, що є в цьому бюджеті. В цьому бюджеті закладені всі корупційні схеми, які були у Януковича, які були в попередніх бюджетах Яценюка. І один з таких самих яскравих прикладів. Тут закладено 29 мільярдів гривень на повернення податку на додану вартість великим мафіозним агрохолдингам, які в житті цей податок на додану вартість не платять. 29 мільярдів – це достатньо, щоб підвищити пенсії і заробітні плати на рівень інфляції, реально. Але їх віддають аграрній мафії, тим латифундистам, монополістам, які зібрали в своєму розпорядженні сотні тисяч гектарів землі, і вони їми розпоряджаються, по суті, торгуючи сировиною на зовнішніх ринках. Один з таких латифундистів, родина якого має сотні тисяч гектарів землі в розпорядженні, це президент України. І тому політика робиться на їх користь, на їх підтримку, всупереч інтересам країни. В принципі, корупція захлеснула Україну. І сьогодні вже міжнародні агенції, такі як, наприклад, Transparency International, вони визначили, що Україна знаходиться на першому місці на європейському континенті по рівню корупції. Це ганебна оцінка. І саме завдяки корупції ми впали на 6 пунктів в рейтингу ООН щодо конкурентоспроможності держав в світі. Корупція, яку, на жаль, очолює сьогодні президент, прем'єр, голова Верховної Ради, знищує Україну. Забирає наші ресурси, забирає час, який треба використати на відродження України. Ви знаєте, що наша команда багато років стоїть проти олігархічної кланової системи. І сьогодні Петро Порошенко оголосив війну персонально мені. І він використовує весь свій інформаційний ресурс на боротьбу проти мене особисто. Також він використовує своїх пропагандистських язикатих політиків, які служать йому або за видатки в бюджеті, або за відповідні преференції, які даються в корупційній площині. Він практично спустив ці пропагандистські язики проти мене. І вони сьогодні реально заполонили всі підлеглі президенту канали телебачення брудом проти мене особисто. Тому зараз виник новий бруд, які розповсюджуються про те, що у мене була якась співпраця з паном Оніщенком. Я хочу просто спростувати зараз ці обвинувачення. Це є невід'ємна частина чорної пропаганди політиків, які на корупційній підработці працюють у президента України. Крім того, я хочу категорично спростувати, що будь-які міністри призначалися за квотами. Всі давали пропозиції, всі фракції –
Але Яценюк оголосив, що квотного принципу при формуванні уряду не буде. І тому я хочу спростувати той бруд, який не відповідає дійсності, що якісь міністри були призначені за нашою квотою за гроші. Це абсолютна неправда. Якщо таке було, сьогодні Генеральна прокуратура, СБУ, міліція в руках президента України. Він мусив би розслідувати це. До речі, і НАБУ, і антикорупційний прокурор в руках президента України. Якщо б таке було, він би розслідував ці випадки і притягнув би до відповідальності винних. Сьогодні цей бруд розповсюджується виключно для того, щоб продовжувати принижувати моє ім'я і не дати нам можливості нарешті звалити кланову олігархічну систему. Але я можу вам сказати, якщо ми не злякалися тюрем, якщо ми не злякалися репресій в попередні роки, то і сьогодні я хочу звернутися до Петра Порошенка, якщо він хоче зі мною дебатувати, дискутувати, боротися, хай виходить просто, знімає всі свої маски, виходить зі мною на ефіри і зі мною дебатує, а не посилає на ці дебати зі мною своїх хатніх, своїх домашніх улюбленців політичних, і влаштовує політичні, по суті, такі пропагандистські шумні історії. Я думаю, що за корупцію сьогодні мусять відповідати високопосадовці країни. Я також хотіла би повідомити суспільству, що під егідою Петра Порошенка, так як нам стало відомо від редакторів місцевих газет, місцевих видань, сьогодні розповсюджується джинса. Спеціальні статті в місцевих газетах, сільських, селищних, обласних, міських, де на чолі з інформаційними агентами президента України розповсюджуються штучно надруковані проти мене газети, а також статті на кшталт того, що, наприклад, одна з них називається «Їх мрія Тимошенко президент, Льовочкін прем'єр». І такими статтями заполонили всю країну. Дорогі друзі, це робота адміністрації президента України. І я хочу сказати, що опозиційний блок, який є спадкоємцем партії регіонів, кидали мене на чолі з Януковичем у в'язницю. Невже ви думаєте, що з ними може бути співпраця? Поки останній корупціонер партії регіонів, Янукович, його оточення, не будуть відповідати перед законом, і не будуть розташовані у в'язницю, наша команда не припинить свою роботу. І обвинувачувати мене в співпраці з залишками партії регіонів – це вже таке ізуверство політичне і пропагандистське. Тому я хочу це просто категорично спростувати. Сьогодні також використовуються глашатаї Порошенка, які починають розповідати, що я рука Кремля. Скажіть мені, будь ласка, або що я співпрацюю з Медведчуком, скажіть, будь ласка, рука Кремля – це не Порошенко, який має бізнес-імперію в Росії, який платить Росії в бюджет сотні мільйонів рублів податків і за рахунок цих податків вбивають наших військових на сході України. Скажіть, будь ласка, не корупційним і не діями руки Москви є те, що Порошенко продовжує кришувати всю контрабанду, яка здійснюється між окупованими територіями і Україною. І що його цукерками завалені прилавки як країни-окупанту, так і окуповані території на Донбасі і в Криму. Скажіть, будь ласка, чи не є це рукою Москви, що питома вага російських банків в нашій системі збільшилась з 12 до 41? І що Віктор Медведчук насправді є офіційним представником Петра Олексійовича Порошенка в трьохсторонній групі, Мінській групі по врегулюванню конфлікту на Сході. Так я хочу запитати, чому ці язики пропагандистські Петра Порошенка не кричать це відносно діючого президента, а вибрали мене мішенью? Тільки тому, що сьогодні поставлено, як завжди, завдання олігархічною системою знищити мене особисто. Крім того, проти мене продовжують активувати кримінальні справи як в Генпрокуратурі, так і в Службі безпеки України. Але я хотіла би так само сказати, що цей весь бруд, що на мене льється, як мінімум останні 10 років, Януковичем, Яценюком, Гройсманом, Порошенка, їх не врятує від того, що буде ліквідована їх олігархічна система. Вони всі є частиною цієї системи. І вони сьогодні намагаються створити штучні політичні проектні партії,
які якби то є опозиційними, але які якби то є представниками або аграріїв, або підприємців. Сьогодні адміністрація Петра Порошенка створює фейкові партії, які мають на меті практично дезорієнтувати людей і через пропагандистські важелі ці партії зробити значимими на політичному просторі України. Ми будемо ці партії називати поіменно, якщо вони будуть продовжувати такі речі, і не дамо Порошенка через штучні політичні партійні проекти ще і ще раз узурповувати владу олігархічною системою. Ми ні в якому випадку не здалися. Ми йдемо вперед і відчуваємо в собі сили нарешті цю кланову систему зруйнувати. Дякую за увагу. Будь ласка, які є запитання? Шановні колеги, є запитання? Я дуже дякую. На все добре. Дякую, Юрій Володимирович.